Заняття із собаками як терапія. У Вінниці для дітей, які переїхали з окупованих територій або прифронтових міст, організували безкоштовні кінологічні курси. Ідея належить місцевому кінологу Ірині Лапі. Вона, як і більшість українців, з початком війни пережила стрес. Відновити ментальне здоров'я жінці допомогли вихованці та любов до професії. Тож, після цього пані Ірина двері центру відкрила для дітей. Приходити до нього можна зі своїми тваринами, а тих, хто песика ще не має, розвантажують справжні професіонали – красені кане-корсо. Восьмирічний Марк із впевненістю професіонала дає команди велетенський кане-корсо. Юта слухняно виконує усе, що каже їй маленький наставник. Ві, кажи! Молодець! Марк – переселенець із Лисичанська. До Вінниці родина виїхала, коли їхній дім окупували росіяни. Відтоді й розпочалася щира дружба хлопчика із собаками кінологічного клубу. Мені дуже подобається те, що вона дресирована, дуже послушна та й весела. Охотнича собака, я так скажу. Ось... Вона мені дуже подобається. Дар'я з Бахмута. В кінологічному клубі вона займається зі своєю Аймі. Розказує, після того, як виїхали із небезпечного місця, її улюблениця ще довго оговтувалася. Я приїхала десь на кінці весни тої. Ну, вже обстріли йшли, але ще в сам город ніхто не заходив. У мене ще тато єдине, що залишався собакою ще на місяць. І там якраз були вже обстріли. Тому собачка, в неї таке залишилось, що вона боїться залишатись сама. А ще, каже дівчина, її Аймі досі з острахом реагує на гучні звуки. Тож на майданчику, зізнається Даша, вони обоє відновлюються емоційно. Ручки! Молодець! Ідея відкрити двері кінологічного центру для дітей-переселенців належить Ірині Лапі. Жінка все життя присвятила тренуванню тварин. Коли почалась війна, це було психологічно важко усім людям. Мені теж і були і страхи, були і невпевненість, все було. Але робота з собаками, вона мені допомогла стати в русло. І почали приїжджати до Вінниці внутрішньопереміщені особи з прифронтових місць. Почали дітки приїжджати і ми почали працювати з собачками. Тобто я побачила тенденцію, що робота з собаками, вона дуже позитивно впливає на психоемоційний стан, на нервову систему, на світосприйняття. Собаки пані Ірини, Юта та Елім – багаторазові чемпіони різних заходів. Вони виховані, слухняні і неймовірно дружелюбні. Жінка каже, понад усе хотіла повернути дітям радість. Дітки, коли почали працювати з собаками, дійсно вони помінялися в емоційному стані. Вони стали більш відкриті, більш радісні, більш щасливі. Пані Ірина розробила свій алгоритм занять. Це, каже, не просто каністерапія. У її клубі кожен із відвідувачів спочатку опановує навички кінолога. Я спробувала зробити так, що я спочатку вчу дитину поважати, любити і цінувати тваринку, правильно до неї відноситись, правильно її торкатися, правильно подавати команди, емоційно правильно працювати. І коли дитинка з собачкою вже працює відповідним чином, ми починаємо працювати. Тобто це йде так, що приємно і дитині, і собаці. Та професію кінолога тут опановують не лише переселенці. У Наталки є вади зору. Однак це не заважає їй тренувати і навчати манерам справжню дзигу. Ой, я пам'ятаю перше заняття, коли Луна вкрала цілий пакет м'яса. Це ще було літом. Ми почали займатися з 3 місяців. Зараз їй уже 7 місяців. Ми працюємо зараз наразі на такі, як Rally Obedience і Agility. Ми хочемо на змагання йти, але поки що у нас ще багато-багато питань по вихованню, але я думаю, що ми з цим впораємося. Заняття із собаками справді знімають тривожність та заспокоюють, кажуть у центрі. Нині тут замислюються над черговою ініціативою – каністерапією для військових. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.